скільки ви вже стоїте в черзі з автографом? Я навіть не дивилася на час, тому що я дуже довго цього чекала і ждала цієї події, презентації цієї книжки і побачити зі своїм кумиром свого дитинства. Але якщо об'єктивно, то хвилин 40, напевно. Вже практично час жду, але воно того стоїть. Хотілося б побачити вживу свого куміра, видаючогося чоловіка, видаючогося спортсмена. Вот. Хотілося б вже з нетерпінням жду, коли почну читати цю книжку. Ну і, собственно говоря, хотілося б лично отримати автограф від Олександра. Такі вже були черги на Арсеналі? Знаєте, я ніколи не бачив таких черг. Дійсно, ніколи. Ми десь пару рочків тому привозили Бікбедера на Львів, але там було менше людей. А це говорить про те, що Олександр Шовковський, мабуть, зараз письменник номер один. Може, ще колись футбольну якусь книжку видати, раз такий ажіотаж великий? Ну, на Львів буде на українській мові ця ж книжка, так, будемо на Львові презентувати. Ну і є ідеї ще робити книжку про футбол. Для вас це сюрприз такий ажіотаж? Що ви очікували, що так і все і буде? Ні, я не ожидав, я думав, що буде менше. Семенов? Я вже тут третій день на Арсеналі, але таких черг я ще не бачила ні до кого. У мене немає слов по цьому поводу.